Кількакілометровий затор в обидві сторони і півсотні людей на пішохідному переході. Так жителі сіл Жилинці та Буйволівці Ярмолинецького району вирішили привернути увагу до своїх проблем. Селяни залишилися відірваними від світу, бо рейсовий автобус до їхніх осель приходить рідко. Автобус не ходить зовсім. Люди не мають чим їздити. Ми ходимо 10 кілометрів пішки. Тим більше, ще підняли велику у нас плату за автобус 23, тому що з Хмельницька на правду 10 гривнів. Чому в нас 23 гривні на Буйлівці? Дайте нам шанс на нормальне існування, тому що ми не живемо, ми існуємо. У мене група інвалідності, я теж кожен день на роботу. І я йду цих 9 кілометрів, це просто нереально. Воювати з перевізником селяни почали ще кілька років тому. Їх не влаштовує графік руху автобуса, а це лише 4 дні на тиждень, та й то не завжди. До перевізника зверталися неодноразово, та він не реагував. У нас є ціла папка тих скарг, жалоб. От є сільські раді, і зверталися і депутати, і жителі села, всі зверталися кругом, і ніхто на це не реагує. Ніхто на село не хоче їхати, бо виграв маршрут тендер Крутенчук Микола Володимирович. Відрізок траси, який перекрили, частина дороги державного значення, тож потік автомобілів тут завжди великий. Через акцію протесту утворилися затори, а у водіїв здавали нерви. Я при чому? Хочете жити, і ми, люди, теж хочемо жити. То підіть під ту Верховну Раду, підіть під обласну область. Ну, а що ви мене спиняєте? Я ж нічого не рішаю, люди. Це ви робите. По Правдівецькому пішохідному переходу люди ходили з годину, потім рух таки відновився. Однак розходитись селяни не поспішали, бо чекали приїзду самого пана Крутенчука. До речі, зустрітись з людьми він погодився вперше. Коли ж перевізник приїхав, його взяли в облогу. Однак на претензії мітингарів власник маршруту лише співчував. Мовляв, нічого не порушує, чотириденні перевезення – умова договору, який він уклав з облдержадміністрацією. Та після тиску з боку протестувальників пообіцяв відмовитись їх обслуговувати. Зустрівся з громадою. Громада мені не довіряє, каже, щоб я не їздив. Я сьогодні напишу заяву і я кажу, обласну адміністрацію, і завтрашнього я вже не буду виїжджати. Обласна адміністрація скасує, якщо я заяву напишу, все. Нехай громада шукає другого перевізника. Однак йти писати заяву в адміністрацію з нашою знімальною групою Микола Крутенчук не захотів. Поговорити про обіцянку зміг лише телефоном. Я зустрічався з головою комісії, вони попросили, щоб ми все-таки до 10-го числа, тобто на вівторок, на 10-го, мабуть, зібралися. Кажуть, щоб не робили це спонтанно, тому що це серйозне питання, щоб я залишився поки до цієї комісії, їздив на маршруті. Ми його не просимо про це, але поки ми не оформимо юридично всі необхідні документи, він зобов'язаний обслуговувати маршрут. Що ж до заяви, то Крутенчук таки відмовився обслуговувати маршрут Хмельницький-Буйволівці. І тепер в адміністрації є усі підстави розірвати з ним договір. Тож незабаром селяни таки зможуть побачити автобус із графіком руху, який їм потрібен. Ми шукаємо перевізника, який вже, думаємо, з понеділка, тобто перші дні, які він не обслуговує, зможе виїхати на маршрут і обслуговувати і в подальшому маршрут. 7 днів на тиждень, але в тимчасовому режимі до проведення конкурсу. Надія Драганчук, Сергій Захаров для інформаційного випуску.